А зараз ми переходимо до сусідньої студії, де, як я обіцяла раніше, будемо обговорювати майбутній візит Ангели Меркель до України. Отже, з чим вона до нас завітає? На цю тему ми будемо говорити разом з політологом-міжнародником Михайлом Кацелем. Вітаємо вас, Михайло. Так, дійсно, вже завтра канцлер Німеччини Ангела Меркель завітає до України, де зустрінеться з президентом Петром Порошенко та прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Попередньо достеменно відомо, що мова піде про ситуацію на сході країни, а також подальші економічні стосунки між Україною та Німеччиною. Про що ще будуть домовлятися, з'ясуємо вже найближчі години. І є у нас питання для наших глядачів. Традиційно ставимо таке. Чи є Ангела Меркель союзником для України? Так чи ні? Будь ласка, голосуйте. Також є наш номер студії. Ви можете телефонувати і ділитися своїми думками. За традицією, це ж питання ми ставимо нашому гостю. Михайло, як ви вважаєте, чи є Ангела Меркель союзником для України? Тому що є таке відчуття, що вона веде подвійну гру. Знаєте, я не встиг повторяти набивши оскоміну цитату із лорда Пальмерстона, а іменно у Великобританії нет друзей, у Великобританії є інтереси. Так же точно касається любої країни в сучасному світі. У України нет друзей, у України нет союзників, у України є страны, интересы которых пересекаются с нашими интересами, именно поэтому они поддерживают нашу страну. В тот момент, когда эти интересы не пересекаются с нашими интересами, они не поддерживают нашу страну. Германия — это явственный пример. Посмотрите, с одной стороны, Меркель выступает за урегулирование ситуации на востоке Украины, с другой стороны, она поддерживает строительство Северного потока и так далее, и так далее. То есть вы поймите. Но к этому нужно относиться совершенно спокойно, потому что такая двойная игра, она свойственна всім абсолютно так, странам. Так, з іншого боку, Ангела Меркель діє в інтересах своєї країни, і у цьому, певно, не треба її звинувачувати. Звісно, ні, вона канцлер Германії, вона дійствує, сходя з Германії. Так, але з вустом Петра Порошенка ми постійно чуємо, що Німеччина – це наш союзник у протидії Російській Федерації. Смотри, да, очень хорошая реплика с вашей стороны. Нужно правильно анализировать высказывания наших руководящих лиц. Вы поймите, любой западный политик, он своим весом, он подкрепляет политический вес и премьер-министра, и нашего президента. Именно поэтому президент старается позиционировать Меркель как союзника нашей страны, потому что это и электорально выгодно президенту, и выгодно с точки зрения внутренней политики. Но позиционирование во внутреннем контексте автоматически не означает, что Меркель является союзником. Дуже цікаву тезу ви зазначили, що електорально вигідно. Конечно. Петру Порошенко. Дивіться, востаннє Меркель була в Україні 4 роки тому, у 2014-му, так? Візит напередодні президентських виборів. Це означає, що Ангела Меркель буде всіляко підтримувати Петра Порошенка на майбутніх виборах. Це не означає, що Меркель буде підтримувати президента Порошенка. Так, але можна було... Це буде використано президентом Порошенка, як любим президентом, в своїх інтересах, тобто якби позиціонування в інформаційному пространстві, що Меркель підтримує діючого президента, іменно тому вона приїжджає накануні виборів. Добре, а чи можуть наші союзники зустрічатися напередодні, власне, з представниками країни-агресора? Відомо, що 27 жовтня в неї була зустріч у Туреччині з Путіним. Ще раз вам говорю, треба до цього нормально абсолютно відноситися. Меркель – это канцлер Германии. Она может встречаться с тем, с кем посчитает нужным. Поэтому давайте не удивляться тому, что она встречается с президентом Путиным. К сожалению, мы знаем, что... И, кстати, в свете тех процессов, которые происходят внутри Германии, мы знаем, что ряд регионов, где проживают немцы, вышедшие из Советского Союза и переехавшие на родину в Германию, они проголосовали против партии Меркель. И фактически Меркель заигрывает тем самым и с внутренним электоратом, пытаясь найти в нем поддержку. Мы знаем, что фактически нынешнее канцлерство Меркель, оно будет, скорее всего, последним, в 2021 году оно уйдет. То есть в связи с этими событиями, и, кстати, она планово уходит в 2021 году, но, может быть, им не планово уходит. И поэтому во многом поддержка Путина и стабилизация на востоке Украины для Меркель важна, потому что ее
метазадачей является досидеть до 21 года в канцлерском кресле, тем самым фактически преодолеть тот рубеж, который в своё время был поставлен Гельмутом Колем. Проте зустріч з Меркель з Путіним багато хто критикує. Навіть у Німеччині кажуть, що вона не мала простягати руку тій людині, яка є представником країни-агресора. І ми знаємо, що за 10 днів у Парижі також відбудеться зустріч, де буде присутня і Меркель, і Порошенко, і Путін, і Трамп. Тобто така колаборація. Знаете, політики – це, в принципі, безпринципні люди. Це потрібно чітко осознавати, що сучасні політики – це, в принципі, безпринципні люди. І коли ми говоримо о встречах тих или иных, о публічній підтримці України, потрібно розуміти, що ті или иные політичні групи на Западі використовують українську карту для внутренней борьбы со своим оппонентом. Нужно это так воспринимать. Давайте уйдем из парадигмы союзников и друзей. Давайте поймем, что мы живем в очень жестоком мире, где у всех есть свои интересы, и где мы должны застолбить свою нишу и позиционировать себя как сильное государство, субъект международной политики. И, кстати, нужно отдать должное президенту Порошенко. За последние 4 года можно по-разному относиться к внутренним реформам, которые были сделаны в Украине, и их динамичности. Но одно можно сказать точно, что за последние 4 года Украина обрела очень серьезный голос вовне. Чи буде наша опозиція шукати можливість таємно зустрітися з Меркель і поговорити про майбутні вибори? Ну, понимаете, ну, встречи с канцлером, они, как правило, не согласовываются заранее, то есть не может быть тайных встреч в гостиницах и прочее, прочее. Ну, конечно, была информация, що начебто с Тимошенко буде зустрічатися. Ви поймите, для оппозиции очень важно, и для Тимошенко в частности, встретиться в Германии. Мы помним, что, кстати, Германия – это была та страна, куда вылетела Тимошенко после ее освобождения в 2014 году. И для нее важна поддержка Германии и чисто психологически перед выборами. Вы поймите, любая встреча украинского политика с западным лидером автоматически трактуется в публичном пространстве как поддержка западного лидера данного политика. Мы помним, как ездили в свое время к Трампу. И, кстати, те, кто поехали на инаугурацию к Трампу, они просто сидели в зрительном зале, но потом они позиционировали это как чуть ли не личное приглашение Трампа. Трампа и так далее, так далее. Мы помним, какие делегации из Украины ездили. Мы помним, какие делегации ездили к президенту Макрону на инаугурацию Меркель. Вы помните, это все политические игрища, которые потом наши люди видят в рамках тех информационных кампаний, которые проводят центральный канал. Добре, а щодо фактичного, власне, якогось результату цієї зустрічі, чи можна розраховувати, що дійсно владнають якісь ситуації, можливо, дійсно на сході нашої країни? Эти встречи не носят церемониальный характер. Конечно, на этой встрече не будет достигнуто какое-то решение по ситуации на востоке страны. Мы помним, что Меркель, она принимала активное участие в минских переговорах. И я вам хочу сказать, что минские переговоры за прошедшие 3 года не показали, что кроме стабилизации ситуации, они не в состоянии минские процессы разрешить. Ну, то что, питание до стабилизации ситуации, потому что, ну, действительно, мне кажется, что они не работают, треба уже переходить до иншого формата. Так, минские договоренности, они стабилизировали ситуацию. И, к счастью, наши военные перестали гибнуть в тех количествах, которые гибли до Минских соглашений. И нужно это признать. Но Минские соглашения не в состоянии урегулировать те проблемы и те военные действия, которые Россия развязала. Нужен другой формат. Но проблема в другом, что для этого должен быть консенсусное решение всех участников о том, что все согласны на другой формат. Ни Путин, ни Меркель, они не хотят другого формата. Единственный человек, который хочет другого формата, хочет реального разрешения данной проблемы на востоке страны, это президент Порошенко. И я вам хочу сказать, что, опять же, не хочу, чтобы это эфир был пиаром действующего президента, но мы должны говорить объективно. Президент Порошенко, он смог пробить вопрос, связанный с автокефалией Украинской Церкви. Это действительно заслуженная победа. И он также точно был бы рад закончить войну на востоке Украины. І дивіться, Лукашенко, президент Білорусі, сьогодні пояснив роль своєї країни у війні на Донбасі і просить світ не втручатися.
Лукашенко може взяти на себе відповідальність за забезпечення миру на сході України і супроводжувати так звані вибори на Донбасі, якщо буде впевнений, що світові гравці не планують зробити Україну ареною для протистояння Росії. Ну, про які взагалі можуть бути йти мова вибори на Донбасі насправді? Знаете, к словам Лукашенко нужно относиться скептически, потому что для Лукашенко украинский вопрос – это шанс хоть как-то презентовать себя. Лукашенко союзник для Украины, или нет? Да и какой он союзник? Лукашенко, он союзник саму себя. Ну, знаете, он доит несколько коров. Порошенко, мы чули зовсім інше у зустрічі. Лукашенко доит несколько коров, у него есть европейская корова, такая, знаете, вот, и у него есть российская корова, вот он их доит сколько может. И вот на этом построена его политика. Он не союзник Украины, Лукашенко. И Лукашенко мы видели, как витиевато он, собственно, проявлял себя по отношению к украинскому конфликту. Но при этом, как он и искусно подносил госпоже Меркель сыр и молоко во время минских переговоров. Почему? Потому что он себя чувствовал вот именно в своей тарелке. Он впервые получил такую репрезентацию западных лидеров у себя в столице. И на этом он пытается играть. Мы помним, сколько шло переговоров о переносе процесса в столицу Казахстана, в Астану. Но они все застопорились. Почему? Потому что Лукашенко настаивает на том, что этот процесс, процесс урегулирования ситуации на востоке Украины должен проходить в Минске. Потому что пока он проходит в Минске, это гарантия для интересов Лукашенко, для интересов его семьи, естественно, для интересов в целом белорусского политикума, который, безусловно, имеет и капитал на Западе и, безусловно, хочет ездить в западные столицы, а не сидеть, извините, в Минске. Дуже цікаво, наразі голосують наші глядачі. Нагадаю питання, чи є Ангела Меркель союзником для України. Так, вважають 63%, а ні, вважають 37%. І дивіться, я думаю, що завтра Петро Порошенко у розмові з Меркель буде піднімати питання будівництво Північного потоку 2. Ми знаємо позиції України з цього боку, і дуже цікава позиція, власне, у Меркель. Під час спілкування з Путіним вона говорить, що треба враховувати позиції України, да? Під час спілкування з Україною вона каже, що треба якось там враховувати позицію Росії. Тобто, зрозуміло, що веде Ангела Меркель десь там свою подвійну гру, діє в інтересах Німеччини. І дивіться, є, значить, член парламентської фракції Радикальна партія Дмитро Лінько закликав президента завтра під час спілкування з Меркель поставити жорстко питання будівництва Північного потоку 2, мовляв, треба його зупинити, заморозити. Чи може Петро Порошенко вплинути на цей процес, який, здається, вже не зупинити? Ну, поймите, мы должны говорить трезво. Конечно же, господин Ленько, он заинтересован в промоушене собственной политической силы, и легче говорить, чем делать, поэтому можно критиковать президента за недостаточную жесткость в переговорах после того, как эти переговоры произойдут. То есть это, знаете, это была такая пристрелка. Естественно, после переговоров будет критика президента, что президент был недостаточно жесток в переговоре с госпожой Меркель. Но, поверьте, для Германии вопрос Северного потока – это вопрос решенный. Северный поток он будет. И действительно, Меркель в условиях резкого падения поддержки на фоне и политики открытых дверей, на фоне просто усталости от Меркель со стороны населения, потому что она уже 13 лет у власти, это очень большой срок. А для нее сейчас отказ от Северного потока будет означать просто политическим самоубийством, и она просто не досидит до 2021 года. Вы поймите, у любого политика есть всегда несколько задач. Главной задачей является войти в учебники истории. Вот для Меркель сейчас важно войти в учебник истории и фактически с плюсом и с периодом пребывания у власти, которое приравнивается к ее политическому отцу Гельмуту Колю. Поэтому для нее это метазадача. И в рамках этой метазадачи она сделает все, чтобы не расплескать. А зараз до нашої бесіди приєднається Микола Спирідонов, політичний експерт. Добрий вечір. Доброго вечора. Раді вас бачити, раді чути. Микола, знаєте, ми поставили таке досить цікаве, можливо, дещо провокаційне питання нашим глядачам. Чи є Ангела Меркель союзником для України? Як ви вважаєте? Хотілося почути вашу позицію. Я в цьому дуже не впевнений, бо політику в основному рухають економічні інтереси.
зараз фактично в Росії з Німеччиною є спільний інтерес, тобто Північний потік-2. Звісно, Ангела Меркель певний час наполягала, в тому числі, на санкціях проти Росії і вела досить жорсткі перемовини із Володимиром Путіним, але називати її союзником, я думаю, буде великим перебільшенням. Завтра, як ви знаєте, буде йти мова про ситуацію на сході країни. Знову будуть говорити про мінські домовленості. Чи не вважаєте ви, що це вже трохи застарілий формат, який не працює, треба змінювати щось? Дійсно, лунають ідеї, наприклад, повернутися до формату Будапештського або застосувати формат Будапешт плюс. Мінські перемовини дали свій результат у 2015-му, наприклад, році, коли ситуація на фронті була для України катастрофічною. Але зараз дійсно цей формат, скажімо так, не дає можливості завершити бойові дії. Тобто цей формат показав те, що він дав певні результати, але він не може дати тих результатів, на яких ми очікуємо. Дивіться, у нас є політолог-міжнародник Михайло Кацин, який, в принципі, ну, я так розумію, що більш-менш задоволений тим, як діє мінський формат. Ну, принаймні, за його словами, є певна стабільність. Ні, я хотів би вас поправити. Я не удовлетворен результатами мінського формату. Я просто вважаю, що все, що можна було досягти в рамках мінського формату, було досягнуто. Так, але ви зазначили, що це стабілізувало ситуацію. Звісно, це стабілізувало ситуацію, але при цьому ті задачі, які изначально декларували, и ставились, собственно, во главу угла в рамках Минского процесса, они не были достигнуты. Поэтому удовлетворенным быть нельзя. Но нужно также признать, что все-таки Минский формат, он стабилизировал ситуацию на востоке страны. Ну, стабілізації ситуації можна назвати тоді, коли не буде вбивств на сході країни. Ми бачимо, що вони відбуваються. Тому це, ну, мені здається, це не стабілізація. Микола, як ви думаєте? Ну, все одно, треба ж порівняти, скільки було цих вбивств. Якщо, наприклад, під час боїв за аеропорт Донецький або під час боїв за Дебальцево гинули десятки в день, а зараз в тиждень гине кілька українських військових. Звичайно, ми все одно засмучені цими загибелями, але якщо говорити прагматично, говорити в цифрах, то мінський формат дійсно допоміг зменшити кількість втрат. А Микола, залишайтеся з нами на скайп-зв'язку. Ми долучимо до розмови ще одного спікера. Це Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера. Олеже, вітаємо вас. Добрий вечір. Дивіться, є заяви деяких народних депутатів, які просять завтра Порошенко жорстко поставити питання стосовно призупинення будівництва Північного потоку-2. Чи зможе Порошенко, президент, вплинути на цю ситуацію? Боюсь, що ні, якщо це ви зв'язуєте з общей позицією, яка є в Європейському Союзі, з позицією, яка є у Германії. Я розумію, що ви намагаєтесь знайти зв'язку між приїздом госпожи канцлер в Украину 1 ноября, несмотря на вроде бы анонсированную повестку дня, которая будет обсуждаться с канцлером, надо понимать, что ситуация резко начала меняться в Германии. С одной стороны, было уже заявлено о том, что госпожа Меркель прекращает свою политическую карьеру. Да, она не остается канцлером, но она уже даже не будет баллотироваться на выборах христианских демократов, которые должны пройти вот в ближайшие месяцы в Германии. Сейчас идет внутрипартийная конкуренция за пост главы партии. Поэтому многие решения она поставит либо вообще на паузу, либо будет пытаться уходить, насколько я понимаю, от них, потому что это обычное действие политика, уже не менять тот статус-кво, который сложился вот на момент
объявление о завершении своей политической карьеры. Хотя, в принципе, в реальности у нее есть время. Она еще будет находиться на посту канцлера, по крайней мере, должна находиться на посту канцлера Германии до конца 2020 года. То есть, в общем-то, время есть, но, скорее всего, каких-то таких резких телодвижений она делать не будет, особенно после того, что было заявлено ею, что и кабинет уже не может так эффективно работать, как вот ее кабинет, как он мог работать ранее. Поэтому любое решение, в том числе и решение по такому глобально важнейшему вопросу, как «Северный поток-2», я думаю, все-таки она будет продолжать вот держать тот курс, который был выбран ранее. А курс, который был выбран ранее, что он необходим для Германии. И поскольку он необходим для Германии, необходим для всей Европы, я слабо себе представляю, каким образом мы можем изменить повестку дня немецкую. Возможно, попытаться смягчить удар, который будет нанесен из-за строительства «Северного потока-2» по нашей газотранспортной системе. Но, с другой стороны, тут уже была масса обозрений, связанных с тем, ну, как можно его смягчить, если вроде бы мы сами говорим о том, что мы не хотим, например, покупать газ из России. В общем-то, не покупаем его. Мы покупаем газ российского происхождения, но покупаем с территории Европейского Союза. Европейцы озабочены своей собственной энергетической безопасностью, которая является частью общей безопасности. Поэтому я думаю, что наша переговорная позиция, ну, не так сильна для того, чтобы это сделать. И все же я думаю, что попытка сделать это будет предпринята президентом Порошенко, но я также предполагаю, что основная повестка дня, которую будет обсуждать канцлер Меркель с президентом Порошенко во время вот этого своего визита в Киев, к слову сказать, второго, насколько я понимаю, за эту последнюю каденцию канцлер Меркель. Основная это, конечно, политическая или мирная повестка дня, которую будут обсуждать. И это прежде всего, каким образом можно либо в системе нормандского формата, либо в системе старого Минского процесса попытаться навести лад в том регионе. И я бы сказал, что, скорее всего, для канцлера это будет вот такой своеобразный дембельский аккорд. Она абсолютно очевидная приверженец мира, она много раз об этом заявляла, она фактически возглавляет такие вот глобальные мирные процессы со стороны Европейского Союза, лидирует в этом плане, и поэтому я думаю, что вот такой вот в кавычках дембельский аккорд для нее крайне важен. Она попытается, насколько это возможно, использовать все свое влияние, все свои силы для того, чтобы решать именно вот эту часть, которая касается мирного процесса. А здесь уже, возможно, тоже экономическая повестка дня, потому что миром это очень важно, более чем важно для такой страдавшейся страны, как Украина. Но это еще и вопрос, связанный с деньгами. И вопрос, связанный с деньгами или финансированием, лучше сказать, наверное, вот этих территорий, которые находятся сейчас в зоне конфликта. Насколько я понимаю, речь идет о миллиардах долларов, которые необходимы для восстановления вот абсолютно разрушенной инфраструктуры региона. Тоже правда, что у Украины подобного рода ресурса не существует. Вы знаете, что мы сами живем в состоянии дефицита государственного бюджета, и войны точатся, в кавычках, войны точатся за бюджет этого года и следующего, который принимается, что мы заканчиваем этот год с дефицитом, и в следующем году у нас должен быть плановый дефицит государственного бюджета 3 миллиарда долларов, и где-то найти дополнительно даже несколько сот миллионов. Дякуємо вам, Олеже, дякуємо за вашу точку зору. На жаль, у нас не так багато часу, тим не менше, ще раз подякуємо за включення. Це Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера. З нами ще на скайп-зв'язку продовжує лишатися Микола Спірідонов. Микола, а чи не здається вам трохи таким ось співпадінням, що Ангела Меркель їде до України саме напередодні президентських виборів, чи не означає, що вона буде підтримувати саме президента України?
Я не вважаю це співпадінням. Можливо, Ангела Меркель захоче отримати від української влади певний звіт, тому що відомо, що Меркель була однією з тих, хто, в принципі, підтримав Майдан, підтримав прихід опозиції 2014 року до влади. Але її візит не означає автоматичної підтримки Петра Порошенка. Відомо, що в неї давні теплі стосунки з Юлією Тимошенко. Вона, наприклад, вимагала її виходу з тюрми, коли Тимошенко сиділа під час президентства Віктора Януковича. І з великою ймовірністю вона також проведе зустрічі з Юлією Тимошенко. Тому навряд чи вона комусь буде віддавати явну перевагу, але для української влади це досить суттєво, що європейський політик приїжджає в Київ. Не так багато фігур рівня Меркель в Київ, в принципі, приїздять. У мене питання до Михайла. Скажіть, чи погоджуєтесь ви з думкою попереднього спікера, що одна з головних мети така Меркель – це налагодження миру на Донбасі? Знаєте, тут перерахували, що вона дуже так чутливо сприймає такі тези, і одна все ж таки з головних цілей буде така. Безусловно, Меркель була б заінтересована в мирі на Донбасі, але не тому, що це потрібно Україні, а тому, що Меркель потрібно представити перемогу і мир на Донбасі як своє політичне досягнення. Я согласен з Ніколаєм в тому, що Меркель приложила максимум зусиль для урегулювання ситуації на Донбасі. Проте ми також почули думку, що потрібно дуже багато фінансів, і Німеччина не буде займатися цим. Це второстепенні речі. Річ йде зараз про введення миротворчого контингенту і якимось образом розмежування позиції України і Російської Федерації. Меркель максимум зробила для цього, і, звісно ж, урегулювання ситуації на Донбасі було б великим плюсом для її рейтингу або рейтингу її політичної сили і укріпило б її позиції. Тому що, повторюсь, річ не йде о переізбранні Меркель на пост канцлера після 2021 року, річ йде о тому, що Меркель залишилася на посту канцлера до 2021 року. Посмотрим, що є у Меркель в активі. Соціально-економічні реформи? Ні. А вопрос, связанный с политикой открытых дверей Германии, она отступить от этого не может. Значит, ей нужно искать какой-то внешнеполитический козырь. Так же, как господин Путин искал козырь при своем переизбрании на пост президента России в агрессии по отношению к нашей стране, так же и Меркель ищет свой политический козырь в урегулировании кризиса для внутреннего потребления. Мы живем, вот мы являемся частью вот таких больших сценариев, которые разыгрывают и Соединенные Штаты, и Германия, и Российская Федерация. Для нашей страны, повторюсь, важно отстоять свой суверенитет и проводить политику собственных национальных интересов. А тут еще питание так, до Миколи є. В одному из интервью вы зазначили, что, можливо, Меркель выступатиме таким собі посланником від Путіна, президента Росії, для того, аби Порошенко пішов на зустріч президенту Росії і був мир. Якось так. Микола, є з нами на скайпі зв'язку чи ні? Економічні інтереси Німеччини, ну, відверто кажучи, стоять на боці Росії. Знову ж таки, Північний потік-2. Бо в Україні немає, з економічної точки зору, таких привабливих пропозицій для Німеччини, які є в Росії. Але з іншого боку, в неї було багато суперечок з Путіним, і вона підтримувала з 2014 року діючу українську владу, тому от вона в деякій мірі може представляти дійсно і Путіна, ну, скоріше, вона все-таки компромісна фігура. Добре, ще таке питання, щоб взяти Україну, Росію, як думаєте, на чиєму боці більше симпатії у Меркель? Я розумію, що важке питання, але тим не менш, як вам здається? Я думаю, що на боці Росії насправді, тому що, ну, знову ж таки, Меркель прагматичний політик. Тобто вона відстоює економічні інтереси своєї держави. З економічної, з прагматичної точки зору Росія для Німеччини більш корисний партнер. І більш того, якщо ми подивимось на праці відомих політиків Збігнєва Бжезинського і ще американських класиків, то вони взагалі говорили про те, що якщо раптом Німеччина буде спільно діяти з Росією, то тоді їх міць сукупна
може досить серйозно кинути виклик Сполученим Штатам Америки. Тому Сполучені Штати Америки завжди намагалися Німеччину з Росією посварити, щоб вони спільно надіяли. Про це писав і Кіссінджер, і Бжезінський, це взагалі от основи геополітичної позиції Америки. Я бачу, що ви погоджуєтесь з такою думкою, так? Ні, я частично можу з нею згодитися, але в цілому я не згоден. Чому? Тому що я вважаю, що Меркель одинаково все равно на Украину и на Россию. Меркель – это немецкий политик, который думает исключительно о своем месте в истории Германии после 13 лет правления. И ее главной задачей, повторюсь, является не расплескать, является войти в историю новейшей Германии. Вы поймите, это очень серьезная задача для Меркель, потому что с временем в учебниках истории будет писаться про эпоху Меркель. И очень важно, она будет с плюсом либо минусом. И не нужно недооценивать это, ибо вот примат истории, особенно это когда мы говорим о Германии, очень важен для любого немецкого политика. Поэтому, повторюсь, Меркель одинаково все равно на Украину и на Российскую Федерацию. Тобто це самолюбство якесь? Ну, ні, це не самолюбие, це її прагматичність. Слушайте, любому українському політику повинно бути все одно і на Росію, і на Германію, тому що у нас є Україна, яку потрібно розвивати і в якій потрібно проводити наболевші реформи. Зрозуміло, тут Меркель діє в інтересах виключно своєї країни, і тут, я думаю, ви погодитесь, співпраця з Росією більш вигідна в економічному плані Німеччині, ніж співпраця з Україною. Микола. Ну, на жаль, так. Тому дійсно, якщо враховувати інтереси от Німеччини, то співпраця з Росією дає більше. Але, звичайно, я згоден з тим, що якраз Меркель перш за все думає про інтереси Німеччини. Я не певний, що вона думає прямо багато про історію, бо зараз в світовій політиці не так багато постатей, які дійсно думають про своє місце в історії. Епоха ідеалістів там 20-го століття вже відійшла в минуле. Певним чином Меркель вже в історію увійшла, бо вона, наприклад, очолювала Німеччину вже довше, ніж, наприклад, Адольф Гітлер. Бо вона, Адольф Гітлер очолював Німеччину 12 років, а от вона вже 13. А як її будуть оцінювати? Ну, напевно, для Німеччини вона зробила досить багато, хоча там у внутрішньонімецькій політиці є певні суперечності стосовно біженців з африканських, арабських країн. Багато хто з громадян Німеччини вважає, що Меркель до них дуже поблажлива. Тому це її основні питання, як збалансувати внутрішню німецьку політику. А на чиєму вона боці в наших протистояннях України і Росії? Ну, будемо сподіватися, що більш-менш нейтрально, незважаючи на те, що Росія для Німеччини корисніша. І, до речі, санкції, які накладені на Росію, Німеччина по деяким питанням обходить. Я от бачив дослідження кілька місяців тому, що коли, наприклад, є заборона на торгівлю певно між Росією і Німеччиною, то, наприклад, формально підприємство оформлюють як німецьке з двох сторін, чи ще якось по-іншому оформлюють, а все ж таки торгівлю ведуть в обхід санкцій. Якщо є коротка репліка, я буду відпускати. Миколу, так. Любой політик, он не лишен чувства честолюбия и тщеславности. Это присуще абсолютно всем политикам. Да, но вообще политикам, стоит... скажу, это... Нет, если человек... Нет, естественно, что не все тщеславные люди идут в политику, но, поверьте мне, все политики — это тщеславные люди. И я бы недооценивал вот примата истории и желания госпожи Меркель войти с знаком плюс в учебник истории Германии. Главное войти, а не вляпаться. Давайте последние годы, они как раз прошли под знаком минус. А мы помним, что как раз оценивают по последним годам. Микола, якщо є дуже коротка репліка, якщо ні, то будемо відпускати. Ну, я не певна, що останні роки Ангела Меркель пройшли під знаком мінус. Думаю, що для цього ще потрібен час, щоб оцінити. Але вже зараз зрозуміло, що проблем в Меркель дійсно багато. І для того, щоб оцінити от її роботу, знадобиться, напевно, окреме дослідження.
Дякуємо вам за думку. Це був Микола Спірідонов, політичний консультант на Skype. Зв'язку. Покажіть, будь ласка, нам попередні підсумки нашого інтерактиву. Цікаво дізнатися, як наразі думають наші глядачі. Ага, трохи змінилося. Не вважають союзником Ангелу Меркель для України 55%. А 45 вважають її союзником. Тут цікаво дізнатися, чи дійсно такі амбіції їм можуть бути якось корисні Україні. Якщо ми тут є такими досить безпорадними, проте можемо використати цю ситуацію на свою користь. Так, є амбіції у Порошенка, є амбіції у звичайно, тут питання, як то, вони можуть стати корисними. То, що ми можемо використовувати амбіційно, повторюсь, для Меркель, важливо зараз урегулювати конфликт в Україні. Почему? Потому что тогда она это может записать себе в актив. Поверьте мне, Меркель... За любой политик запишу себе в актив, який врегулює ситуацию на Сходе. Естественно, так Меркель заинтересована, потому что сейчас таких вот карт у нее не осталось, кроме Украины. Потому что, повторюсь, от политики открытых дверей она не отступит. И также она не отступит от политики поддержки слабых сторон. Тобто для Меркель Украина – це козирний туз. Безусловно. Ми казали про врегулювання миру на Донбасі. Скажіть, а якщо торкнутися теми інвестиційних якихось відносин між Німеччиною і Україною, чи є якісь тут можливості, проекти, які стануть, власне, для України відкриттям економічним? Ринок Російської Федерації для Германії, безусловно, представляє більший інтерес, тому що покупательна способність населення вище і кількість населення більше. В Україні, к сожалению, покупательна способность ниже и численность населения меньше. Но у нас есть ресурсы, у нас есть земля, у нас есть сравнительно недорогая рабочая сила, что, безусловно, обеспечит возможность для немецких производителей здесь открывать целые производства. Мы знаем, что сейчас хочет зайти румынский инвестор к нам в Одесский регион и так далее, и так далее. Но немцы тоже заходят, но, к сожалению, динамика вхождения немецких инвестиций, она очень низкая. Если будут проведены необходимые институциональные реформы и улучшен бизнес-климат, я вас уверяю, что немецкие инвестиции сюда зайдут. А когда зайдут немецкие инвестиции, значит, немецкий бизнес будет заинтересован в Украине, и он будет выступать главным лоббистом Украины в Германии. Кстати, знаете, теория неофункционализма, которая обуславливала развитие европейской интеграции второй половины 20 века, как раз и говорила о том, что главную роль играют бенефициары от интеграционного процесса, которые подталкивают к развитию интеграционного процесса из одной сферы в другую. Давайте почуємо ще одну думку. З нами на телефонному зв'язку військовий експерт Олег Стариков. Олеже, вітаємо вас. Добрий день. Ну, від вас саме хотілося почути думку стосовно військового напрямку. Так, завтра будуть говорити про виконання мінських домовленостей або невиконання. І як, власне, бути далі, яку має бути, яку позицію має зайняти Петро Порошенко під час розмови з Меркель стосовно ситуації на Донбасі? Давайте перший вопрос. Хто може рішити дану ситуацію, яка зараз є на Донбасі? Первое. Российская Федерация – раз. Соединенные Штаты Америки – два. И Германия – три. То есть Германия является главным бенефициаром решения данной проблемы. Почему? Потому что больше всего экономического ущерба от всех санкций, которые наложены на Российскую Федерацию, несет, кстати, и Германия. Поэтому это, можно эту проблему решить в один щелчок. Кстати, как точно я привожу точно такой пример, как вопрос денуклеаризации Северной Кореи, и Китайская Народная Республика может решить два проблемы. Но она борется с Соединенными Штатами Америки. Так вот, возвращаясь. Что сейчас сделала федеральный канцлер Германии? Она приняла, то есть она отказалась от должности руководителя партии. Сейчас пройдут выборы. То есть она делает шаг такой, как настоящий политик, и показывает, что в ближайшие три года, когда придет новый, должен прийти новый руководитель партии, для того, чтобы она его подготовила, он стал дальше федеральным канцлером. Так вот, возвращаясь, что должна сделать Украина? Прежде всего, заседание Совета Безопасности, которое проходило вчера по Украине, значит, все члены Совета Безопасности, даже африканские страны, азиатские страны, Латинской Америки, все говорили, что выполнение Минских соглашений нету, их невыполнение, то есть невыполнение Минских соглашений
Выполнение Минских соглашений нет альтернативы. Это вы все, в принципе, слышали. Поэтому самое главное, Украина должна, президент Порошенко, как лидер Украины, который ведет переговоры, как высшее лицо, которое отвечает за военно-политическую обстановку, он должен, первое, решать вопросы, связанные, опять же, с выполнением Минских соглашений, но заставлять, чтобы безопасная составляющая Минских соглашений была на первом месте. Трактовка Минских соглашений была не по сути, не по форме, как это пытается сделать Российская Федерация, а должна быть по духу именно Минских соглашений, которые определяли, что это будет являться основой для урегулирования самого конфликта. Потому что для чего сейчас решается вопрос, связанный с вводом миротворцев? Так вот, основа для ввода миротворцев, так называемое мирное соглашение между конфликтующими сторонами, а конфликтующие стороны – это Украина и Российская Федерация, это принципиальный вопрос. Так вот, это и будет основополагающее, это вот эти так называемые Минские соглашения. Поэтому выдержать вот эту... Робимо паузу. Справа в тому, що нашому гостю треба піти зі студії. Це Михайло Кацин, політолог-міжнародник. Михайло, 10 секунд, ваші підсумки. Чим завтра закінчиться ця зустріч? Я думаю, що ми не услышимо новостей, які ми всі чекаємо. Конечно же, выйдут из стороны по урегулированию ситуации на Востоке и так далее. Конечно же, мы не услышим тех новостей. Будут сказаны красивые речи, как приняты на таких мероприятиях. Конечно же, во внутриполитическом контексте украинская правящая элита и президент, и премьер-министр постараются, как говорится, продать эту встречу с более выгодной позиции, как очень результативно. Но поймите, как бы ни старался президент, к сожалению, в этих условиях невозможно решить конфликт на Востоке Украины из-за агрессивных действий со стороны Российской Федерации. Дякуємо вам за те, що завітали Спасибо до нас у студію. Так, Спасибо. Ми знаємо, вас треба відпускати. Михайло Кацин, політолог-міжнародник, був з нами у цій студії. А з нами ще на телефонному зв'язку Олег Старіко, військовий експерт. Олеже, ви зазначили, що вирішити ситуацію на Донбасі може три країни – Сполучені Штати, Німеччина і Росія. А ось пан Лукашенко, президент Білорусі, вважає, що ситуація не вирішиться без Білорусі. В принципе, господин Лукашенко имеет на это право. Почему? Потому что говорить можно по политику все, что угодно. Мы говорим, кто реально может решить, кто реально может надавить на Российскую Федерацию для того, чтобы выполнить, опять же, возвращаясь, Минские соглашения, чтобы были отведены войска, именно военные составы, чтобы был прекращен огонь. Кто может этот вопрос решить? Президент Белоруссии? Ну, если он может решить, значит, его там войска нет, где находятся. Поэтому я так думаю, это он чуть-чуть преувеличивает свои возможности. Самое главное другое. Если операция по принуждению к миру, которая сейчас идет, значит, закончится тем, что Российская Федерация отведет свои войска и выведет, и туда будет введена миротворческая миссия по операцию по поддержанию мира, тогда и начнется урегулирование данной ситуации. Почему я говорю данной ситуации? Поэтому тут все намного сложнее. Но мы видим по заявлениям Кремля, они на никакую регулирование не пойдут, смягчать свою ситуацию, ихнюю риторику, они не собираются. Опять же, вчера заседание Совета Безопасности показало это. И вообще, по моему оптимистическим прогнозам, которые я всегда говорю, что данная ситуация будет продолжаться до 2024 года. Большому, к сожалению. А чому саме до 24-го року? Звідки такі прогнози? Президента Російської Федерації. Будемо сподіватися, що будуть не вибори не президента, переізбрання президента Путіна, а вибори президента Російської Федерації. Якщо будуть вибори президента Російської Федерації, то конфлікт може бути урегулірован. Якщо будуть переізбрання президента Путіна, даний конфлікт далі буде продовжувати літ. А ви самі вірите у те, що Путіна можуть переобрати?
Ну, я же... Тут ведь вопрос не веры стоит. Веры, это вопрос веры, это религия. А здесь вопрос анализ, анализ информации, которая есть, и всех действий, которые делает Кремль для усиления конфронтации на востоке нашей страны. Поэтому они ничего не делают для того, чтобы его урегулировать. Они специально заявляют, что это ваша территория. Они хотят впихнуть данную территорию к нам. То есть впихнуть не впихуемо, извините за такие слова. Мы, в принципе, правильно Украина делает, чтобы все урегулирование проходило по сценарию именно выгодной Україні і нашим стратегічним партнерам. Олеже, ще таке питання до вас. Чи не здається вам, що мінський формат вже вичерпав себе і треба шукати інший формат? Я просто хотел его сказать, видите, вы сами задали. Дело в том, что сейчас готовится резолюция Совета Безопасности. И я вижу, что наконец-то наше Министерство иностранных дел начало проявлять инициативу в этом вопросе. Но вынести на Совет Безопасности данную резолюцию можно только, ну, если будет постоянный член Совета Безопасности, и кто ее готовит. По имеющей информации, данную резолюцию готовят Соединенные Штаты Америки, Соединенное Королевство, Франция, то есть получается к Нормандскому, и Германия, которая не входит в постоянные члены Совета Безопасности. То есть нормандский формат, который состоит из Франции и Германии, привлекается Женевский формат, то есть Штаты, Англия, которые подписали так называемый меморандум по... То есть вот они привлекаются к решению данного вопроса. Поэтому это идет расширение нормандского формата. В таком неформальном ключе, но оно идет. Олеже, дякуємо вам за вашу думку, за те, що знайшли час і зв'язалися з нашою студією. Олег Старіков, військовий експерт, був на телефонному зв'язку. Так, давайте подивимося на попередні результати нашого голосування. Насправді цікаво, як голосують наші глядачі. Отже, бачимо, що все ж таки 43% вважають, що Меркель союзник України, і, відповідно, 57% вважають, що ні. Так, дуже цікаво, одна особа, на неї стільки сподівань, дуже у багатьох, дуже багато тем, які торкаються. Чи, ну, здається, чи в Україні значно перебільшена персона Ангели Меркель, так, і дійсно намов на Масію чекають її в Україні, і, як зазначує Михайло Кацин, наш гість, що, ну, не можливо, варто. Це лише амбіції та бажання увійти у історію. Ми це також не знаємо, мабуть, тільки при особистій зустрічі можна було б дізнатися. Будемо сподіватися, що, можливо, колись вона завітає до Одеси, власне, до нас. Так, на Сьомий канал. Так, це було прекрасно. Дивіться, завтра важлива інформація для тих, хто завтра збирається до столиці. І справа в тому, що через візит Меркель у центрі Києва обмежать рух з 11 до 12 години. Краще не... відмовитися від поїздки на автівці, саме центром Києва, це Хрещатик, Інститутська і так далі. Так, у нас є ще один, правильно розумію, експерт на телефонному зв'язку, так? Так, так. А, скайп-зв'язку, це Кирило Молчанов, політичний експерт. Кирило, вітаємо вас. Доброго вечора, студія. Вітаємо вас. Знаєте, сьогодні почули багато думок і очікувань від візиту Меркель до України. Багато хто сподівається, що щось вдасться глобально вирішити. Інші кажуть, що, ну, нічого особливого ця зустріч для України не принесе. Як ви вважаєте? Що так, цікаво. Я би теж не зачаровувався у візиті Меркель. Оскільки це не перша зустріч Меркель з президентом України. Більш того, на фоні того, що на днях вона заявила, що це останній її термін, що вона не буде на п'ятий строк балотуватися на посаду канцлера, я думаю, що її вплив буде поступово сходити на нівець у Євросоюзі. І тому очікувати, що Україна зможе отримати якесь проривне рішення, я би, на жаль, на це не ставив би. Плюс, якщо подивитися її повістку на завтрашній день, то в неї теми для обговорення – це Донбас, це Азовське море, блокада наших портів, так, це вибори в Україні. Але, наприклад, таке болюче питання, як «Північний потік-2», там в прес-релізі не зазначається.
Напевно, така слідом того, що для Німеччини вже воно закрите, і вони не збираються його призупиняти, що для України є вкрай негативне в економічному плані. Тому, я думаю, це буде такий візит звірка годинників. Тобто Меркель приїде до України, щоб подивитися, яка політична ситуація перед наступним роком, коли у нас будуть вибори президента і парламента. Такий собі жест, візит доброї волі, я би сказав. А чи можна сказати про те, що візит Меркель – це свого роду підтримка Порошенко на майбутніх президентських виборах? Розумієте, я, наприклад, не впевнений, що це можна саме так трактувати, оскільки, незважаючи на те, що він є глава української держави, у неї на завтра по зустрічам є заплановані зустрічі з представниками і інших парламентських фракцій, відповідно, і також з іншими кандидатами в президенти. Ну ось, там починаючи від Тимошенко і закінчуючи там більше, маючи високого рейтингу. Тому я би сказав, що цей візит і ці зустрічі, це можливо навіть скоріше такі смотрини взагалі таких топ-кандидатів в президенти України. І я не певен, що, наприклад, та ж фігура нинішньої голови держави може бути безальтернативною для Меркель особисто. Оскільки ми ж бачимо, що і нормандські формати, і мінські домовленості, вони буксують всі ці 4 роки, і це теж якось по Меркель б'є негативно, оскільки вона була ініціатором нормандського формату, і на сьогоднішній день він є, по суті, в тупіку. Тому я не виключаю, що якщо і альтернативні опозиційні кандидати будуть пропонувати якісь свої шляхи вирішення конфлікту на Донбасі, там миротворча місія, або прямі перемовини, як каже Юрій Бойко, вони можуть бути більш аргументовані та більш сприйняті Ангелою Меркель, тому що їй теж якось хотілося б закінчити свою політичну кар'єру, нарешті врегулювати ситуацію в Україні, щоб війти в історію як не лише канцлер Німеччини, а й як політик, який завершив геополітичний конфлікт. Ви знаєте, ми сьогодні не вперше чуємо, що Меркель дуже важливо увійти в історію з позитивного боку. І Україна для неї це свого роду такий собі козир, так? І для неї важливо вирішити ситуацію на сході країни, зробити додаткові бали перед тим, як піти на відпочинок. Безумовно, оскільки свого часу, десь ще роки два назад, коли були другі мінські домовленості підписані, були навіть чутки, що її можуть висунути на Нобелівську премію миру, як свого часу висували президента Обаму. Тому що для неї це було б досить символічна перемога, що не лише може стати в один ряд з Аденауером чи з канцлером Колем, котрі увійшли в історію Німеччини назавжди, так, а ще й людина, котра вийшла за рамки національної німецької держави та привнесла мир на Східну Європу. І тому для неї надважливо було, щоб якось українське питання було зрушено з місця, хоча б в ситуації з Донбасом. Але, на жаль, так склалося, що ні наші інтереси, ні її бажання, вони поки що не були реалізовані. Тому я думаю, що, можливо, це буде, ну, напевно, якась остання її ініціатива, якось зрушити з мертвої точки там мінські домовленості, проблеми, питання миротворчої місії на Донбасі і нормандський формат. Тобто, до речі, я не виключаю, що, можливо, завтра буде оговорена якась наступна зустріч саме в цьому форматі перед ще до виборів президента України. Дякую. Дякуємо вам за те, що знайшли час і зв'язалися з нашою студією. Кирило Молчанов, політичний експерт. Ну що ж, нам вже час завершувати. Для вас цієї години працювали Євген Салтан і моя колега Анна Полякова. Далі в ефірі не пропустіть велике інтерв'ю з кандидатом у президенти України Валентином Наливайченком.